Захопився спортом ще в дитинстві, каже Андрій Борисов. Спочатку була боротьба, потім бокс. Зараз же займається кросфітом та гирьовим спортом. Затягнули як в гирі. Та піди, підійми їх там трошки, що воно тобі там. Ну, я там зайняв третє місце, а на турнірі по кросфіту перший став. І воно затягнуло як водоворот. По всім рочкам ми гуляли по парку, і він попросився, побачив виступи, показово виступи боксерів, хлопчики маленькі, і каже: «Папа, я хочу займатися боксом». Я кажу: «Пішли, узнаємо тренера». Підійшли до тренера, я спитав: «От хлоп, можна до вас звернутися?» Він каже: «Та». Я ж кажу: «Мій син має 7 років, хоче займатися боксом». Він каже: «Мало, ну, маленький ще». Кажу: «Ну, дуже хоче, ну хай приходить». Він так пішов займатися спортом. Благодійний турнір у Тернополі на підтримку ЗСУ для Андрія Борисова був не першим за час війни. Навесні він брав участь у такому ж в Запоріжжі. Там є скриньки, якщо болівальники хочуть, чи ти хочеш додати туди. Є ще, я так почали робити, тобто, можливо, і в банку туди закинути. Андрій Борисов каже, залучає до спорту і свого сина. 10-річний Олександр займається джиу-джитсу. З 3 років я почав займатися танцями, потім 4 перейшов на тхе-квондо. Потім, коли вже був у школі, був там десь півроку на ушу, а потім 6 пішов на джиу-джитсу, боротьба. Ось там я і зараз. Хлопчик має вже 3 призові місця на різних чемпіонатах. Живе родина спортсменів за дуже щільним графіком, розповідає батько та дідусь Борис Борисов. Вони з цим хлопчиком, з моїм онуком Олександром, встають 6 ранку. Кожного дня. Неділя, вихідний. Годину тренуються разом. Потім Андрій завозить свого сина в школу, а сам їде на роботу. У нього є на підприємстві свій зал, він керує цим залом, йому керівництво підприємства доручило. І після роботи він закінчує роботу в 16:20, він 2 години тренується другий раз. Наразі в Андрія є мрія – хоче відкрити свій спортзал та ділитись досвідом з молодими спортсменами. Кирина Галунова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.